Восьмий рік поспіль у Івано-Франківську з благословення архієпископа і митрополита Української греко-католицької церкви Кир-Володимира Війтишина та за підтримки єпископа-помічника Йосифата Мощича в рамках святкування Дня міста пройшов християнський фестиваль «Вгору серця». Цінності, вартості Євангелія, науки Христової можна донести також і через християнську пісню, через християнські свідчення, через якийсь тут приклад, через оцей фестиваль християнських гуртів, які вміють співати про Бога, ділитися досвідом віри. І це захоплює молодь, тому що вони це подають сучасною мовою, сучасними інтерпретаціями. Метою фестивалю є глибше пізнання та популяризація сучасних християнських традицій з усіх куточків України. Починався фестиваль цього року з автомото-велопробігу, який відбувся вчора. Почався він на вулиці Коновальця біля церкви Зіснення Святого Духа. І ми проїхалися до меморіального скверу, де помолилися Парастас, панахиду за наших всіх загиблих воїнів з Небесної Сотні. І тоді вже колоною вирушили до образу «Ісус Христос благословляє подорожніх». І звітом повернулися сюди на відкриття фестивалю, яке відбулося о 12 годині в обідній час. Церква та місцева влада, розуміючи важливість поширення християнських цінностей серед молоді, тісно співпрацюють у цьому напрямку. Від самого початку ідеєю, задумом цього фестивалю було показати, що наше місто є християнське. Що хоча є багато різних фестивалів заходів, але прославляти Бога в серці міста – це надзвичайно важливо, тому що воно від самого заснування в серці мало віру в Бога Ісуса Христа. Це особливий і надзвичайний фестиваль Христового міста, це фестиваль свята, адже християнство – це небуденно, коли ми стоїмо на колінах і молимося. Християнство – це є радість. Виконуй все в рамках 10 заповідей Божих, до чого я вас всіх заохочую. Щороку фестиваль Христового міста об'єднує дитячі та хорові колективи, естрадних співаків, композиторів та всіх, хто бажає прославляти Бога. Ми його робимо трошки таким комунічним, в ньому беруть участь і Римо-католицька церква, має тут представників також православні церкви сюди, приїжджають час від часу на цей фестиваль. Деколи і протестанти також бувають на цьому фестивалі. Гурт називається Live Band, називається «Живий». Живий хто? Ісус Христос. Ну, для нас це є цінність. І тому ми так називаємося з міста Микауш. У нас тут привикли, що християнська музика – це неякісна музика. На жаль, я хочу доказати тим, що і фестиваль «Гори серця», я надію, що він виросте більше професійніші і колективи. Оце є показом для всіх навколо нашого міста і що є цінності. Це головне. Своїми враженнями від фестивалю діляться присутні гості. Фестиваль взагалі дуже крутий. Це дуже добре, що в нашому місті є такий фестиваль, через який молоді люди можуть свідчити свою віру в Христа через пісню. Саме таким чином ми показуємо молоді, що релігія не є чимось застарілим, а є сучасним. Цей фестиваль відкриває нам Бога таким веселим і що з Богом дуже добре.